Я чекав. Я готувався навіть трошки. У мене просто океан переживань. Дорогі близькі, рідні, найкращі наші весільні гості. Саме сьогодні ми зібрались у такому мальовничому куточку, аби відсвяткувати найважливіший день. Коли ми вперше побачилися, я, можливо, ще тоді не знав, що це вже буде не завжди. Та й вона, напевно, не розуміла. Але так життя склалося. Чим більше ми узнавали один одного, тим більше ми розуміли, що далі йти один без одного вже не зможемо. Ще з моменту народження людина знаходиться у пошуку себе, свого призначення, своєї долі. І, звичайно, цей шлях встелений надіями, мріями і сподіваннями. Ти в мене, звичайно, пам'ятай про це. Ти моя опора. Хочу собі створити сім'ю. Буду показувати приклад. Він пройде сотні доріг, він подолає найбільші вершини. Для неї він найрідніша та найкраща людина. Зустрічайте, наш наречений Андрій! Наречений Андрій, він несе велике кохання у своєму серці. О, як шалено він її кохає! Шукає очима, а коли зустрічає, то підсвідомо шаленіє. До нас прямує наша наречена. Хочу оголосити Андрія та Вікторію чоловіком та дружиною. Привітайте один одного поцілунком гірко!